Вітаю усіх, хто нас дивиться. 24-та річниця незалежності України, здобутки та виклики. Про це говоримо у сьогоднішньому прямому ефірі. У нас в студії, в двох студіях, експерти-науковці, волонтери і боєць 44-ї бригади. Вітаю усіх. Отже, я пропоную сьогодні скласти символічних 24 здобутки за рік, який минув до незалежності України, а потім скласти своєрідну карту викликів по напрямках політика, соціальна сфера і інші сфери, які ми сьогодні будемо аналізувати. Почнемо із здобутків. І я пропоную надати слово пану Миколі Мінтенко. Він є заступник командира 4-го гаубичного дивізіону з роботи з особового складу 44-ї бригади. Ну, оскільки сьогодні, гадаю, всі погодяться, що незалежність нашої країни стала можливою завдяки військовим. Ми протримали свою незалежність і маємо її завдяки військовим, тому першому надаю слово вам. Який здобуток, на вашу думку, ми здобули за цей рік, що минув? Ну, по-перше, я вітаю всіх. Дякую, що запросили на ефір, на таку актуальну передачу. Ну і перш за все, хочу скористатися такою можливістю привітати тернопілян, всіх присутніх в цьому залі, всю Україну з наступаючим нашим святом серйозним, іменинами, Днем Незалежності. Побажати всього хорошого нашій нації, нашому народу, жінкам, матерям, щоб ми надалі такими були мужніми, сильними і відстоювали незалежність, як ми її зараз відстоюємо. Ну, ви вже сказали, що цій незалежності, яку ми маємо, в першу чергу ми вдячні військовим, вона так і є. На жаль, ми святкуємо цю річницю вже другий рік поспіль під час, будемо говорити, так званої війни, де агресор захопив територію. Не буду повторювати, ми це все знаємо. Це негативний момент, на жаль. Але ми спромоглися і спроможні святкувати це свято в таких умовах. Ну, якщо говорити про ті здобутки, ну, на мою думку, один із таких вагомих здобутків, як ви кажете, з 24-х їх багато, бо як багато здобутків, так і нас багато і викликів. Ви можете перераховувати багато. Я кажу символічно сформувати 24 головних здобутки. А ви можете вказати головні, а також інші, які, можливо, не так помітні, але важливі для нас. Якщо я буду перераховувати всі здобутки, то ми нашим гостям не слово не надамо. Гаразд. Але ви кажіть. Ну, перший здобуток, що ми бачимо, що піднялась вся наша країна, весь наш народ, от, на боротьбу з ворогом, тероризмом, сепаратизмом, от, на одну мету – відстояти нашу територію. І не тільки відстояти, а відвоювати ту територію, яка зайнята ворогом, на жаль, в тому числі і Крим. Це один із здобутків, що весь світ, вся світова спільнота це побачила, і вони здивовані цією подією, яка от, згуртувала наш народ. Ну, другий здобуток, всі бачать, що поміняли ми нашу армію, наші Збройні Сили України, які я не можу говорити, що розграбували там. Да, ми бачимо, що вона змінилась докорінно, оснастилась докорінно, професійна, майже професійні Збройні Сили стали, от, з високим бойовим духом. От, і ми це бачимо, що всі бійці, які на передовій, вони вже мають такий високий бойовий вишкал і навіть своєю присутністю, таким бойовим духом. Народ впевнений в тому, що вже та частина території, яку ми займаємо, вже нікому вона не віддасться. Оце такий. Ну і думаю, в процесі передачі ще далі так, щоб якось. Тобто ви виділяєте два головні здобутки, ми їх почули. Це поки що. Поки що, так. Передаємо слово в іншу студію, будь ласка. Можна, можна. Візьміть мікрофон, будь ласка. Я б сказав так, шановні тернополяни, доброго вечора і вам гарного вечора, гарних свят. Основний здобуток – це те, що проснулося громадянське суспільство. Воно завжди є, воно функціонує, але воно на себе взяло відповідальність, і ці перемоги, які ми маємо, це, звичайно, завдяки громадянському суспільству. Тобто рівень національної свідомості істотно зріс,
Ми не можемо казати, що всіх він однаковий, але от якраз цей компонент, національна ідентичність, національна свідомість, це відчутий поступ вперед. Може, не так хотілося б, як воно є, але це однозначно. Будь ласка. Як на мене, головним здобутком незалежності України є молодь, власне, ровесники незалежності. Це найкраще, що є в Україні. Саме вони вийшли на Майдан, саме вони вирішили скинути ту владу, яка вважається на сьогодні вже злочинною, і саме вони показали усьому світу Україну як незалежну країну і згідним поколінням людей, які думають на майбутнє і думають про європейський вибір. Я би назвав би головним здобутком це те, що вперше за всю нашу історію, історію України, ми маємо дуже сильну міжнародну підтримку. І при цьому це тільки, напевно, це найголовніший сьогодні чинник, який дає нам впевненість говорити про майбутнє, впевнено дивитись майбутнє. Ну, я далекий від того, що, скажімо, українці такі унікальні, і що весь світ хоче підтримати і допомогти. Швидше відкупитися, не хочуть воювати тут ні американці, ні британці, ні європейські народи не хочуть воювати в Україні за українські інтереси. А з іншого боку, ми повинні чітко розуміти, що будувати свою державу ми повинні самі. І як історик чітко можу сказати, що в 91-му році, 24 роки тому, відбулася зміна влади. Просто колір поміняли з червоний на жовто-блакитний. А ось зараз відбувається саме боротьба за свою державу. Бо тоді не була зруйнована система. Система, проти якої виступили і на першому, і на другому Майдані. І, можливо, завдяки тому, що і війна, і Майдани, ми зможемо побудувати власну державу. Тому що оця держава, яка сьогодні склалася в Україні, це держава, яку створили бувша партійна номенклатура і комсомольська номенклатура, яка в 90-х роках об'єдналась з криміналітетом, і внаслідок їхнього об'єднання утворилися олігархи. І проти цієї олігархії влади, власне, виступають люди, бо українці самі по собі народ дуже хороший, працьовитий і успішний. І це те показує, що наших багато вихідців по всьому світу працюють і живуть. Але тут в себе вдома така система, яка не дає людям реалізуватися. По великому рахунку, влада, яка сьогодні створена в Україні, ця мізерна заробітна плата, при великому рахунку, змушує людей, вони не можуть прожити на свою заробітну плату і змушені красти, змушені брехати. І проти ось цієї брехні, злодійства, бюрократії виступало суспільство. І я думаю, що при міжнародній допомозі ми зможемо це зруйнувати і побудувати власну державу. Це головний здобуток цього року. Будь ласка. Ну, я хотів би продовжити тему, яку підняли наші колеги, це відносно громадянського суспільства. Один з елементів громадянського суспільства – це участь громадян в управлінні державними справами. Ми, на жаль, в минулому році зробили тільки перший крок в цьому напрямку. Спроба поставити під контроль правоохоронні органи, спроба поставити під контроль органи державної влади – це тільки перші кроки, але ми це вже зробили. Тому я би це відніс до здобутків, які в нас є. Ну і це те, що стосується наших Збройних сил, громадяни показали, що навіть в умовах існуючої олігархічної системи влади, вільні люди спроможні не тільки згуртуватися, але вони спроможні відновити боєздатність нашої армії. Це відніс би також до здобутків, які ми мали за минулий рік. Будь ласка. Дякую. Ну, напевно, так. Так, як ми говорили, у нас викликів і проблем набагато більше, ніж тих здобутків, які от так сідаєш, починаєш думати, розмислювати справді, з чого ми здобули. Ну, напевно, кажуть, хороші речі щось забувається, воно таке проходить, але здобутків, напевно, що є нас багато, і не те, що напевно, а є. І справді то, що зараз формується громадське суспільство, то, що би хотілося зарахувати нам до здобутків, напевно, це просто вміння думати. І бажання думати, і брати, власне, цю відповідальність на себе. Тому що зараз, на превеликий жаль, все те, що ми маємо зараз на державі, що коїться, все є
наслідком того, що просто ми колись послухали, не бажали брати на себе відповідальність, не хотіли брати участь в тих процесах, не хотіли долучатися до того і просто, от, ну, елементарно, а за кого будете голосувати? Ну, я теж піду. А то й треба голосувати тільки за того, бо інакше ніхто не пройде, сказали, тільки один проходить. Власне, оце момент цієї відповідальності називається так, як колективна безвідповідальність. Так? І, ну, звичайно, і тоді воно якось і жити, кажуть, легше. Але це не наш випадок. Наш випадок, насправді, нас чекає довга, складна і важка боротьба. Я думаю, вже багато хто зрозумів і зробив з цього висновки. Тому що ніхто не хоче, щоб завтра війна прийшла до них в домівки, в їхні сім'ї, в їхні родини. Звичайно, всі ми зараз переживаємо, нам дуже важко, дуже складно, але попри це все треба тримати позитивний настрій і треба усвідомлювати, що справді ми мусимо це зробити, інакше тому буде просто ганьба нам, тому що всі ці зусилля, які ми зробили, всі ці жертви, які ми понесли, будуть просто марні. І оце саме буде більша і страшна розплата для нас всіх. Раз, передавайте мікрофон, будь ласка. Всім доброго вечора. Ну, багато вже сказали наших здобутків. Дійсно, у нас дуже багато зараз викликів. І, якби всі бачимо, дуже непроста зараз ситуація в державі. І ці всі люди якось долучаються до цих всіх подій тим чи іншим чином. На мою думку, найбільше наше досягнення на даний момент – це ми об'єднали націю. От, тим самим Майданом, тим самим от, тими подіями, які відбулися прошлого року, які відбуваються тепер. Люди почали розуміти нарешті, що все ж таки незалежна держава, вона повинна бути могутньою державою, на неї не повинен ніхто зазіхати. Для того, щоб такого не відбувалося, ми повинні об'єднуватись, ми повинні щось робити, ми повинні якось долучатися до цих подій. І другим таким не менш важливим здобутком, я рахую, це те, що ми перестали мовчати нарешті. І ми довго мовчали, ми 20 з чим-то років ми не могли сказати, як каже Тарас, дійсно, зараз вже, я би так охарактеризував, гречка вже зараз не проходить. Люди почали розуміти, люди почали відрізняти, що є що, і що таке червоне, що таке біле. І нарешті почали приймати якісь розумні такі виважені рішення, і вже, я думаю, що ми зараз формуємо якусь таку стабільність вже в нашій державі, яка вже буде на цих виборах, я думаю, навіть на місцевих буде показувати якийсь свій результат, тому що люди прокинулись від тої сплячки, яка була. І третій такий не менш важливий здобуток, я не знаю, може я так голосно скажу, але ми нарешті здихали з тої комуністичного ярма. От. Всі знаємо, що було проголосовано це, і слава Богу, що воно здійснилось. Тому що навіть їздячи на АТО, я в містах Східної України дуже часто замічав батько Леніна, який стояв на всіх практично п'єдесталах. Зараз я бачу тільки одне місто, де він ще є, лишився, це ще в Лисичанську, поки стоїть, синьо-жовтим розмальований. Але переважно вже всюди його позносили. І нарешті ми це ярмо скинули. Я думаю, що це не менш також важливий здобуток нашої зараз теперішньої держави. Дякую. Переходимо тепер в цю студію. Будь ласка, Христі. Також хочу привітати усіх з наступаючим Днем Незалежності. День Незалежності для нас – це є велике свято, насправді. Оскільки боролися за неї наші прадіди, наші діди, і боремося за неї далі і ми. Хочу подякувати щиро нашим військовим, нашим добровольцям, які відстоюють нашу незалежність на передовій, на сході України, оскільки завдяки їм ми зараз можемо вільно розмовляти своєю власною милозвучною українською мовою. Ми маємо право висловлювати свої думки. Ми живемо зараз в вільній Україні завдяки от їм. Я вважаю, що протягом останнього року дуже посилилася любов до України, дуже посилилася любов до української символіки. Патріотичні настрої от наші, вони йдуть жовто-блакитною ниточкою у всіх сферах нашого життя, нашого суспільства і у всьому. Наша вишиванка зараз все частіше, ми бачимо її на вулицях міст. В східних областях важко її придбати, звичайно, але наші патріоти, їдучи у Львів, у справах, завжди купують, знаю багато друзів, знайомих, які купують
у Львові, в Тернополі, на Франківщині наші вишиванки українські, і вони з гордістю їх там одягають. Тому я вважаю, що оця наша згуртованість, любов до України, до незалежності, бо ми український народ, не підкорений народ. І тому я вважаю, що нас ніхто не здолає. І ми не зможемо підкоритися нікому ніколи. Тому всіх святом ще раз, і ми будемо далі боротися за нашу незалежність. Гаразд, дякую. Пане Андрію. Дійсно, свято незалежності, я від останньої фрази відштовхнусь. Як ви сказали, для нас це велике свято, але для нас тернополян чи для нас українців? Я як соціолог хочу от трошки цифрами пооперувати. Останні дослідження соціологічні центру Разумкова. Це буквально в серпні найостанніші. Переважна більшість опитаних підтримує незалежність. Це 72,2%. Тобто 72% для них це свято, дійсно є святом. Тенденція простежується хороша. З 2001 року кількість людей, які за незалежність України, зростає. Тобто це дуже позитивно. Проте на Донбасі лише 42%, майже 43%, вважають за благо Україну незалежною, 12% проти незалежної України, а 31% загалом би проігнорували референдум. Тобто їм однаково, чи в Росії, чи в Україні бути. Як бачимо, навіть в Донбасі, якщо оперувати цими цифрами, то абсолютна більшість, 43%, майже за Україну. На другому місці 31% повна апатія і байдужість, і 12% проти. Але це разюче відрізняється від Західної України. І дуже показовим є той факт, що друге запитання, а наскільки ви вважаєте Україну дійсно незалежною? Дійсно незалежною вважають тільки 43% респондентів, а 45% майже не вважають її де-факто такою. Ну і в цьому контексті хочу перейти до позитивів, от на мій погляд, відбувся в такому геополітичному плані, можна сказати, тектонічний зсув. Зміна формації, Україна дійсно майже вийшла зі сфери впливу Москви. І фактично вона де-факто стає більш незалежною. Зруйнувались міфи, які в свідомості громадян тримали як арканами нас в цій пострадянській, постсовковій філософії і психології. Україна не зможе існувати без російських енергоносіїв. Донбас годує Україну. НАТО – ворожий блок і так далі. Тобто руйнація міфів от в психологічному аспекті – це також дуже велика перемога. Вона консолідує націю. І ще одне, що мені сподобалось в психологічному аспекті – позбавились споживацької свідомості. Споживацька свідомість, коли я чекаю, що держава має мені дати – і я сиджу, склавши руки, і чекаю змін. Якщо чекати змін, то дуже довго, треба діяти. І, власне, ми побачили, що значна частина громадян від цієї споживацької свідомості відмовилась. І замість питання «дай», вона сказала «на». На що, власне, на поділитись частиною, навіть будучи у скруті, це хороші такі ментальні риси, поділитись останнім навіть, і коли загроза загальна. От.
Предметом гордості можуть бути і виробничі, і економічні здобутки. Я не економіст, але соціально-економічні аспекти. Я відкрив статистику. Мені за деякі речі гордість. Прямо, наприклад, Україна на першому місці за експортом соняшнику та олії. Перше місце. Україна – найбільше в світі виробник меду на душу населення. Експорт зерна – третє місце у світі після США і ЄС. Ми обігнали навіть Канаду і Аргентину. Уявляєте? Тобто експортуємо зерна тільки менше, ніж США і ЄС. Це порівняти площі, так? Які? Фрукти – третє місце у світі ми експортуємо. Куряче м'ясо – сьоме місце у світі. Експорт зброї, як не парадоксально, останній рік – п'яте місце світового експорту зброї. І навіть високотехнологічні. Це, причому, не наші показники, це світові. Тобто, і в тому числі танки «Оплот» в цих умовах ми експортуємо, а це високотехнологічні. Пане Миколе, бачу, є погляд, який коментуючий. Далі. Інтенсивний розвиток таких фундаментальних галузей, як будівництво, меблева промисловості, яку ми бачили до збройного конфлікту, саме ці сфери дають робочі місця в інших супровідних сферах. Програмісти. От для мене, як людину з вищої школи, програмісти місце – це молодь саме. Четверте місце в світі по кількості сертифікованих IT-спеціалістів в Україні. Після США, Індії і Росії. Уявіть собі, українці молоді. Тепер згадайте, скільки в США, Індії і Росії населення. А ми, така маленька відносно країна, конкуруємо з ними четверте місце в світі. Тобто можна сказати, що за інтелектуальним потенціалом на душу населення ми впевнено на першому місці. Власне, українці завжди були інтелектуалами, в якій би імперії вони не були. Прикметно, що IT-технології дали 7,5 мільярдів доларів за рік. Це співставимо, скільки весь експорт зерна. Тобто ті працюють на комп'ютері, продукт свій продають, а зерно треба цілий рік вирощувати. Далі. НАТО і ЄС орендують з 2006 року наші літаки «Руслани». От нема аналога в світі. Вантажопідйомність 150 тонн. І їм дешевше орендувати в нас НАТО і ЄС, ніж випускати свій аналог. Космос, КБ «Південне», програма «Морський старт», розробка виготовлення високотехнологічних ракетоносіїв, котрі, на відміну від російських, не падають. Так? І навіть прикметно те, що Україна на першому місці у світі за експортом соняшнику, а Росія на другому місці. От, наскільки глобально, неспівставимі результати. Тобто ми дійсно працьовиті і можемо конкурувати в усіх сферах. Але просто оцих позитивів потрібно постійно відмічати. І нам є чим гордитися. Я відмітив, і зараз в мене 22 позиції. 22 позиції, я відмічав кожну, що говорив, це 22 позиції. Непогано, я скажу, за так приблизно 20 хвилин роботи, так, це здобутки. Так. Ще декілька здобутків. Будь ласка. І коли говорили про експорт зброї, ви цікаво подивилися на пана Андрія? Цікаво, тому що ми в стані війни, і потрібно, напевно, зброю більше давати на передову і зацікавитися саме в тій зоні, чим експортувати. Це фахівці. Тобто це вже, ми говоримо, виклик. Це вже частина нашого виклику. А щодо танків «Оплот», то вони одні з самих найкращих серед всіх держав, будемо говорити, світу, тому що проводили експерименти, навчання. І надійні танки, добре поводяться. Вони не то, що надійні, самі найкращі, будемо говорити. Російські танки, будемо говорити, на четвертому місці, якщо по статистиці. Але в них нас їх немає. Боже дасть, це ми порахували здобутки в рамках року, який до Дня Незалежності минає. Я так рахую рік від Дня Незалежності до Дня Незалежності. Тут
Сподіваюся, що нас... Класично, що українці хочуть найкращого, ще й багато. Так. Як мед, так ложку. Я не сказав про... Я думав, що будуть студії, щоб дати більше можливості іншим, але ми не сказали про один з самих найпотужніших здобутків. Це коли громадам на сьогоднішній день дали більше повноважень в органах місцевого самоврядування. Де ми йдемо до того, що ми подолаємо на кінець в нашій державі двовладдя, яке досі існує. Але це ми вже будемо говорити у викликах про це двовладдя, яке ми теж не можемо подолати з радянських часів, з часів незалежності нашої України, і воно досі існує. А що стосується громадам, де вже на сьогоднішній день, якщо брати статистику, то близько 70 громад вже в Україні об'єдналися, а їх понад 12 тисяч. От, і це величезний крок у світовій спільноті, де всі бачать, що нібито державі дуже боляче, вона ранима, йде війна, і в той же час ми робимо серйозну адміністративну реформу і реформу в органах місцевого самоврядування. І це дуже великий плюс, тому що громада, яка має повноваження фінансові, економічні і всі-всі на місцях, от, то це просто супер. Тому що я це знаю, я там пропрацював в органах місцевого самоврядування сільським головою більше 9 років. От, і бачу, які болючі питання стосується кожного в селі, от, в районі. От, і це хороший шлях, лише б воно було тішить кроки, які ми робимо. Звертаюся до іншої студії. Було названо багато і різних цифр, і плюс, будь ласка, ще свої здобутки додавайте. Ще поки що говоримо про здобутки. Бо маю тільки на даний момент 23 позиції. Ну, це були уточнення, не тільки головні позиції. Це все, що ви говорили, я записував. Будь ласка. Я думаю, що одним із здобутків є, безперечно, це свобода слова і, відповідно, свобода дії. І коли люди з цієї системи відійшли, де вони привикли, що в них ступені свободи вперед-назад, так як колія, трамвай ходить чи як електричка їздить. І тому цю свободу не всі могли використати. І справді, як от мої колеги говорили, це молоде покоління, молоді журналісти, загалом мовники, рідномовники, всі зараз можливість велика. Інша справа, що це не завжди держава і від держави чують, тому що серед, коли будемо говорити про виклики, що держава – це фактично квазідержава, монстр, яка не є, не делегує і реалізує права громадян, а реалізує права олігархії. Вона фактично куплена олігархією, і це проблема номер один. Але свобода сама, слова, свобода дії, можливості реалізації – безперечно. Можливості виїзди, контактів за кордону і таке інше. І все це пов'язано. І якщо людина має справу, вона, звичайно, може це все реалізувати, свій потенціал найкращим чином. І я хотів би додати, власне, те, що Україна утвердилася як європейська держава, підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом, і ми сьогодні робимо перші кроки для того, щоб імплементувати законодавство Європейського Союзу в нашу складну систему господарських відносин, складну систему громадянського суспільства. І я більш чим переконаний, що цей шлях буде, якщо він не буде заговорений державою, чиновниками, він буде зреалізований. Тому що в нас, на жаль, в суспільстві дуже велика кількість людей, які говорять про європейський вектор України, але протягом останніх півтора року ніхто європейським вектором насправді, направду, не займається. Раз, дякую. Будь ласка. Я хотів би згадати, що ми цей рік живемо вже без міфу Новоросії. Ви не звернули увагу, що міф, який був запущений в інформаційне поле, він навіть не протримався і року. І я би навіть так сказав би, мало хто сьогодні говорить, а я готовий це сказати, що сьогодні і Росія, і безпосередньо російські спецслужби програли, дуже серйозно програли, бо конфлікт затягується, але насправді ті аналітики, які готували цей конфлікт, які розраховували, що російські прапори піднімуться і в Одесі, і в Харкові, і в Миколаєві, і в Києві, і в Житомирі, і, напевно, були і розрахунки і до Львова, і Ужгорода, і до Тернополя теж такі, напевно, були, вони прорахувалися. Тобто, ви навіть зверніть увагу, що війну відкрито не можуть оголосити, а отак підлень забігли зелені чоловічки і кажуть, ми тут референдум проводимо, а на Донбасі тато ополченці воюють, ми вам десь там в магазині купили зброю. Тобто насправді вся ця інформаційна шумиха і все це, що відбувається, говорить про те, що є великий міф про військову могутність Росії, яким теж, напевно, сьогодні
хоча і це країна, яка має ядерну зброю, але дуже багато застарілого озброєння. Навіть, чесно кажучи, проблема не в озброєнні, а в головах тих керівників і суспільства, яке будує своє майбутнє на загарбані чужих територій, на військовому і поліцейському такому примусу нових територій, десь таким, знаєте, монгольським таким історичним періодом минулого. А здобуток іще один дуже великий – це те, що реформи почалися. Хочемо ми ці, більше, напевно, не хочемо, але поліція, служба безпеки, правоохоронні органи, там судова система, митниця, вища освіта, я надіюся, і середня освіта – всі ці реформи потихеньку йдуть. Йдуть маленькі транші, ну, можливо, десь і більше треба було б коштів витрачати, але вони освоюються, і я думаю, що за цей рік ми вже не взнаємо Україну, навіть по тих зовнішніх певних ознаках. Хоча я не розділяю тої думки про те, що ми вже побороли і комуністичне минуле, і що так швидко скинувши пам'ятник Леніна або перефарбувавши його в жовто-блакитний колір, що ми змінимо наше мислення. Нам ще дуже довго прийдеться. Але ми почали. Але ми почали. Я думаю, що не ми почали. Його давно руйнували, і те, що прийшло нове покоління, якраз 25 років, нове покоління, це нове покоління будує нову державу. І я думаю, що ця держава мусить бути успішною державою, бо вперше в нашій історії, ще раз наголошу, ніколи такого не було, щоб наші сусіди, ну, крім Росії, були зацікавлені в тому, що Україна вистояла як держава. В кожного свій меркантильний інтерес, але те, що ми маємо вистояти як держава, зацікавлені і Прибалтика, і Польща зацікавлена, і десь інші країни, які оточують сьогодні Україну, не кажучи про інших держав, ну, крім Росії, звичайно. І це дуже серйозна підтримка для України, для її розвитку. Будь ласка, Дмитре. Ну, так, на рахунок пам'ятник Леніну, то я в загальному сказав, що ми, якби, нарешті почали здихувати від того всього, тому що дуже довго до цього йшли, і ніяк нікому це не получалося. Скільки ми піднімали синьо-жовті прапори, скільки ми билися в груди, що ми кричали «Слава Україні!», але Ленін стояв у всіх містах, а зараз нарешті вже почалося якась свідомість громадян, тому що раніше ми навіть собі не могли пропустити, що вийдуть люди в місті Слов'янськ і будуть надівати на себе синьо-жовтий прапор і будуть кричати, щоб скинули Леніна. Це для них було якби, ну, все рівно, що для нас там зняти, я не знаю, хрест якийсь або ще щось. Вони молилися практично на ті пам'ятки. Ну, менше з тим. Я ще вважаю, що треба внести також в цей список немаловажні такі факти, як ми відкрили Україну для світу як туристичну державу. Всі знають зараз, що таке Україна, всі подорожують з Європою. Є якась цікавість в людей. Це насамперед я говорю про Львів, тому що в мене дуже багато друзів за кордоном. І хто приїжджає, вони дивуються просто. Гостинності українців, вони бачать, наскільки ми відкриті для них, наскільки ми щирі, наскільки ми готові їм допомагати там в тих чи інших якихось. Там приїхали гості в той самий Львів, приїжджали, я знаю, був випадок, і заблукали просто в місті. Ну, їх практично посадили в маршрутку, водій маршрутки їх привіз туди, куди треба, вийшов з маршрутки, пересадив в трамвай, водію трамвая сказав, куди їх довести, сказав, куди вийти. Вони були дуже вражені, там чуть не плакали від того. Кажу, ми такого ні в одній державі не бачили. Тобто, я рахую, що це також немаловажливий факт. Також сільський туризм у нас досить сильно зараз розвивається. Знаємо всі, поїхати в Карпати зараз – це недорого. Це приємно, тому що можна в будь-якій хаті практично зупинитися за копійки, там, за дешеві гроші. Я не говорю там про Буковель чи про якісь опять олігархічні оці от туристичні бази, які приїжджаєш, там в ресторан боїшся зайти. Це, звичайно, поїхати просто відпочити. Ну і також мені здається, що у нас зараз дуже сильно почала розвиватися освітня галузь. Дуже багато почали інститути працювати, дуже багато інститутів. Дуже почали свідомо до того ставитись нарешті, тому що колись можна було в кожному переході купляти дипломи і робити з ними, що хоче. Ну, зараз це не відкидаємо, воно також є, але вважаю, що молодь почала ставитись сама до освіти більш лояльно і більш відповідально. Їм стало цікаво вчитись. Тому що хтось з них побував в Європі, когось батьки побували в Європі. Вони побачили, що Європа вся багато читає, багато вчиться і постійно здобуває щось нове. Тому я думаю, що нашим також стало цікаво до цього йти. І от такі от маленькі-маленькі є факти, і їх також, я думаю, треба включати. Раз, будь ласка. То ще маєш що додати ще до цього? Ще слово хотілося додати, попри те все, що ми от почули, попри ту всю статистику, яку ми маємо по
по експорту, по всьому, що виробляє наша країна, попри всю нашу працездатність, все, ну, насправді, можна сказати, можливо, так трошки саркастично, але, ну, ми вижили, попри те все, що ми все вивозимо, все експортуємо, все робимо, напевно, це буде саме більше наше досягнення. Ми просто на зло всім багам, на зло всім, так, ми продовжуємо жити і живемо, скажімо так, і, власне, посміхаємося і тішимося з того життя. Ми стараємося зробити собі, як то кажуть, кожен навчився вже боротися, наш, напевно, якось долею нам так дано, що все наше життя, то є боротьба. Я думаю, багато хто мене зрозуміє і підтримує, тому що насправді зараз така ситуація, що, ну, та ситуація, напевно, і була, вона просто продовжується зараз, що набагато простіше купити собі пермесо чи там громадянство іншої країни, ніж жити в Україні і все життя боротися. Справді, у нас життя в Україні – це все життя боротьба. Нічого в нас так просто легко не дається. І той, хто розказує, що тут так легко, гарно, ідеально, ну, неправда, напевно, що то є. У нас всюди від органів самоврядування до навчання, до всього, це все життя, це все боротьба. Тобто, ну, але, як то кажуть, ті речі, які ми отримуємо в боротьбі, і цінуються надзвичайно сильно, тому що те, що ми отримуємо легко, і навіть та сама незалежність, про яку ми сьогодні говоримо, напевно, ще не доросли ми до того, щоб справді бути незалежними і гордо усвідомлювати, і справді знати, що таке це свято, так як там американці там його свято святкують, то свято незалежності. Для нас то була така річ, напевно, що, ну, отримана, ну, так, ну, були там групи. Але зараз ми вже людей. Звертаємо увагу зараз на кожен здобуток, який справді кров'ю і потом виборюємо, але вся боротьба, що у нас попереду, тому що, ну, взяти там вчорашнього авторитета, поставити до нього добавку громадський активіст, там, і ще там щось, і піти знову ж таки владу, ну, а ми з тим далі стикаємося. Зараз у нас буде знову ж боротьба, знову поливання тим всяким багном один одного, і боротьба наша попереду. Це ми так плавно переходимо до викликів. Просто так, ну, плавно переходимо. Будь ласка, пане Юрію, до здобутків ви ще маєте додати, так? Я частково до здобутків. І плавний перехід до викликів. І так, десь прокоментувати репліку Тараса частину стосовно того, що в нас одна частина суспільства останній рік щось вивозила, ото що говорив пан Андрій, а друга частина, я маю на увазі, волонтерів, в той самий час протилежним курсом завозила, так. Але не з післовими категоріями. Нам би дуже хотілося, щоб все ж таки наша та волонтерська робота була зведена на нівець, щоб все ж таки держава реально зайнялася проблемами і Збройних сил, і проблемою того самого олігархату, коли реально держава виробляє продукцію, але по оцінках експертів це приблизно від третини до половини оцього всього капіталу, який крутиться навколо української економіки, він знаходиться в тіні. Відповідно, і держава це не отримує, отримує купка людей, частково сім'ї. От тому я хотів би до здобутків в цій частині віднести те, що ризик існування олігархічного капіталу за останній рік збільшився. Тобто ризики не для України, а ризик саме для цього капіталу. Будемо сподіватися, що наступний рік нам принесе в тому плані певні здобутки, і ця децентралізація, вона приведе не тільки, що наші місцеві ради і місцеві громади отримують реальні кошти, але що ті кошти, які концентруються на центральному рівні, вони будуть використовуватися за призначенням на потреби держави, на соціальні, гуманітарні програми, а не будуть лягати в кишені наших олігархів. Дякую, будь ласка. І ще таким, мабуть, здобутком це є зміна структури зовнішньої торгівлі України. 3 роки тому ми мали в структурі експорту 24%, це зовнішня торгівля з Росією. На сьогоднішній день у нас всього лише 2% зовнішньої торгівлі, експорту в Росії. Це зміна дуже суттєва, яка і, мабуть, вдарила по бюджету. Але все ж таки ми змогли перегрупувати свою зовнішньоекономічну діяльність держави і надіюсь, що питома вага буде і далі падати. Власне, це торгівля з Росією на сьогодні і з ворожою державою, яка є для нас не то, щоб ганебною, але і не відповідає нашій національній гідності. Торгувати з ворогом можна лише, мабуть, отрутою. І їхні банки у нас, да, зосереджували. Гаразд, гаразд, дякую. Панове, переходимо повільно чи плавно до викликів.
Але, на жаль, на це в нас менше часу. Зрештою, я хотів, щоб ми якомога більше зосередилися на здобутках, тому що зазвичай легше критикувати і негативне завжди швидше бачиться, легше переноситься. Позитивне іноді треба вишукувати. І ми от нарахували, зараз в мене є 31 здобуток, звичайно, вони дублювалися десь по освіті, десь по значить, силових структурах і так далі, але загалом ми точно маємо понад 20 здобутків, і вони вагомі. Будь ласка. Ну, серед насамперед ризиків, це тут колеги говорили, що ми створили олігархічний капіталізм, і фактично ми відкрили третю стадію «Наша реальність», розвитку капіталізму, крім класичного ленінського імперіалізму, тепер відкрили олігархізм. Олігархізм купує всю державну владу, всі гілки державної влади. І це є трагедія, яка затягнеться, і лише революцією вона може бути відновлена, як не дивно. Але знову ж таки, всі революції, які в нас були, навіть найближче, рік, майже менше року тому, вони всі фінансуються, і тими ж самими олігархами. І проблема полягає в тому, що громадянське суспільство поки що в цій боротьбі програє, попри його самовіддану. І я абсолютно погоджуюся, що боротьба все попереду, але основна подолати цей кризик, основний крок – це заборонити законодавчо, реально, участь олігархії і капіталу до державних структур, до управління державою. Чого, на жаль, немає при всіх, за всіх умов, ми можемо тут багато чого говорити, доки цього не буде, будуть моделюватися реформи, будуть моделюватися багато чого, яких речей і таке інше. І друга пов'язана з цим, це, звичайно, політична, ну, я б сказав така, повійність, політична корупція, тому що ця корупція довела до того, що ми втратили Крим, що ми революція і такі інші. Це все було вже завчасно задано цими векторами. Тобто, зрозуміло, що політика – це суб'єкт-суб'єктні стосунки. Але змінювати вектор руху, наприклад, до Європи, а потім міняти абсолютно 180 градусів, ніхто не дозволив. І якраз політики не беруть відповідальність за це. От доки в політиці громадянське суспільство не буде контролювати і державні структури державної влади, всі гілки держави, і депутатів різних рівних, нічого не буде. Тому це два виклики, які стоять. Відмежувати олігархію від держави, і друге, політичну повійність здолати. Це дві проблеми засадні. Дякую. Я хотів би сказати про ті виклики, які ми пережили, і що будемо довго переживати. Це, власне, не дієздатна наша влада. Жодна реформа в країні за часи її незалежності не відбулася. Ми говорили про адміністративно-територіальну реформу за кожного президента України, який в нас був. Кожен з цих президентів розпочинав свою бурхливу діяльність, власне, із того, що він хотів проводити адміністративно-територіальну реформу, говорячи приказкою українською «Авіз і нині там». Сьогодні ми знову стартуємо з адміністративно-територіальної реформи, хочемо укрупнити громади, але проте ніяких економічних обґрунтувань, ніяких механізмів не описано. Власне, ми не бачимо, як це зробити з точки зору економіки безпосередньої. Ми провалили усі податкові реформи. Кожен прем'єр-міністр у нас проводив податкову реформу. Зменшували, укрупнювали, збільшували, зменшували бази оподаткування, віз і нині там. Говоримо про великий податковий тиск. На жаль, я би не сказав про це, що він великий, дуже великий тут податковий тиск. Якщо поїдеш в країни Європи, там набагато вищий податковий тиск. І сплачувати податки там є почесною місією. Для прикладу скажу, податок на додану вартість в Республіці Польща 23%, в Республіці Угорщина 27%,
в нас цей податок значно є меншим. Податок на доходи також фізичних осіб є значно меншим. Найнижчим в Європі є податок на доходи фізичних осіб. Немає такої країни в світі, щоб податок на доходи фізичних осіб був 15%, а податок на оподаткування за спрощеною системою 5%. Це говорить про те, що країна просто свідомо переводить частину бюджету в тінь. Ми провалили не тільки податкову реформу, ми провалили і банківську реформу. Думали про укрупнення, про збільшення, про зменшення банків. Сьогодні ми бачимо те, що якщо вітер міняється, зразу падають банки попередників. Раніше падали банки опозиціонерів від нашої України, зараз падають банки опозиціонерів від бувшої злочинної влади, як ми її називаємо. Але в результаті падіння таких банків не страждають ті олігархи, а страждають прості люди, які тримали депозити на цих рахунках і зараз є заручниками тої ситуації фонду гарантування вкладів населення. Не можу похвалитися і іншими реформами, які пропагували сьогодні до нас, ну, можновладці. Сьогодні ми на порозі великої реформи вищої освіти, і, на жаль, тут також дуже багато проблем, тому що, власне, ця реформа проводиться в пік демографічної кризи, коли такі реформи проводити неможливо. І взагалі цей рік я б виклик такий сказав, що ми були в стані війни, і нам повинна була бути, в нас повинна би була бути економіка війни, направлена на війну, а не направлена на проведення якихось несистемних реформ, які не відпрацьовані, на яких немає коштів, і самі ідеї тоді цих реформ нівелюються повністю. Я просто факт додам до цього. Я, будь ласка, мусив факт один, єдине, що ну, ви знаєте, що ми оподаткування. Зараз професор в вищій школі – це з 800 доларів на 200. І це ми проводимо реформи, ми йдемо в Європу. Ну, це таке. Мільярдери і мільйонери в Франції платять 75% від щорічного прибутку. У нас платять 5 символічно відсотків. Ну, це нонсенс. І все переводиться в офшори, все це йде. Тому просто створена така держава, яка є комфортною для олігархів багатих, ото й по того. І 98% – це на межі за межею бідності. І як ці ситуації? Дякую. Дякую. Так, Христе, будь ласка. Отже, говоримо зараз про виклики. Бачу, що темп перерахунку викликів значно вищий, ніж здобутків, звичайно. На жаль. І я вже навіть всіх, так, на жаль, я вже не записую. У українців навіть пісні починаються на ой, знаєте, любимо поплакати. Можу продовжити от тему опонентів, оскільки от ви згадали про Польщу, про 23%. Там є різні податки, там не тільки 23%, там є і 20, і 8%, тобто є різні відсотки. Внучка система. Внучка система оподаткування. Немає. Ще можу сказати таке. В нас дуже високий відсоток кредитування на розвиток бізнесу. За кордоном це є мінімальний, і зрештою дають капітал для того, щоб почати свій бізнес, дають термін, щоб його розвинути, а тоді беруть за користування цим кредитом, коли вже починає процвітати цей бізнес, тоді беруть кредитування. Тоді просять повертати оці кредитні кошти, які були дані на розвиток. Тобто цей виклик у нас залишається уже 20 років і надалі років, залишається. І далі залишається. Корупція наша протягом року процвітає все більше і більше. Попередня влада відкрито... Чим більше боротися, тим більше процвітає, так? Я вас зрозумів. Просто безперечно. І байдужість влади. Байдужість влади у всіх гілках. Просто вони нібито нас чують, але вони на нас не реагують. Ніяко. Дякую. Будь ласка. Ну, на жаль, я особисто хочу сказати, що після Майдану підтримати своїх колег, опонентів, не відбулися зміни, на жаль. Стільки ми втратили наших побратимів, Небесна Сотня. Тобто виклик в тому, що зміни, яких ми очікували, не відбулися. І корупція, на жаль, і далі процвітає. От, і в першу чергу хочу сказати, що ніхто не бореться чомусь із системою оподаткування з ухиленням від податків.
починаючи з нижчої ланки, з села, від того тракториста, який займається оренкою, він ніде нічого не оподатковує, в кишені кладе собі, ці гроші кладе собі в кишеню. І коли я особисто питаю одного, другого, третього, а за що живуть дідусь і бабуся ваші? Пенсійний фонд з чого черпає гроші? Кажу, з податків. А якщо ти не платиш податки, такі, як ти, не платять, то звідки пенсійний фонд буде мати ці гроші? Тобто є дуже серйозна проблема. Але зразу ремарку згадайте, що ваші опоненти, як ви кажете, чи колеги в іншій студії, пропонували щодо податків дивитися самперед вверх, щодо олігархів, щоб самперед звідти взяти, а потім вже в бабусі і дідуся, який заробляє значно менше, ніж олігархи. Я не про це. Система оподаткування повинна бути справедливою. Так. Оце основна засаднича функція податків – бути справедливими. Тобто багаті повинні платити більше податків, і так весь світ побудований на тому. В Норвегії податки сплачують мільйонери до 70%. І це найвища соціально забезпечена країна в світі. Ми ще забули згадати з вами сьогодні про безробіття, яке є в Україні. Про безробіття реальне і про безробіття за даними Держстату. Колега розказував нам такі радужні статистичні дані. Я такий анекдот згадав зразу про те, що є три види брехні. Брехня, відверта брехня і статистика. От якщо слухати статистику, в нас 11% безробіття, але ми ж розуміємо, що всі села стоять, ніхто не працює. І наступний в нас момент, в нас, мабуть, ментально суспільство в нас ще хворе є. Щоб ми не говорили тої критичної маси молоді, яка сьогодні вийшла на Майдан, яка вчора вийшла на Майдан і сьогодні є таким пропагандистом європейських цінностей, недостатньо, щоб побудувати ту сіру масу, яка сьогодні є в суспільстві. Пане Михайле, дякую. І суспільство ментально хворе, воно не дозріло, мабуть, в багатьох випадках до тих змін, які ми хочемо робити реформи, але чи достатньо в нас, чи є критична маса тих людей, яка здатна зробити реформи? Дякую, хочуть всі зробити реформи, але чи є люди, які здатні робити такі реформи? На жаль, їх обмежена кількість. Дякую, бо в нас мало часу, а треба ще всім дати. Будь ласка, даємо бійцю. Один з викликів, я говорив, що у нас двовладдя, де народ обирає місцеву владу, голів сільських, селищних і міських, а адміністрація президента призначає голів адміністрації. І виходить, народ кому підпорядковується? І голові адміністрації, і місцевому, селищному чи сільському голові. Парадокс. Передбачено механізм взагалі такого органу влади, як так от, буде, я завжди буду радіти, коли їх скасують. Я про це відкрито говорив на сесіях, на колегіях у своєму районі. От, публічно говорив, не боячись. І це ще 20 років назад. І виклик тому, що є сільські ради, які мають 300 чоловік громада і утримують сільського голову, такі громади не повинні існувати. Їх дійсно треба об'єднати. Третій виклик – це у нас з мобілізацією. Нам треба задуматись, система податків, куча проблем. У нас серйозна проблема – іде війна. У нас 1% воюючих чоловіків. Треба, щоб влада задумалась, чому. Чому 30% згідно статистики думають, чи йти на війну, чи ні. Значить, що треба зробити? Або підняти грошове утримання, який боєць получає 2700, офіційно вам говорю, плюс атошні, як в народі кажуть, 2700. І він, ризикуючи своїм життям за 5400, да, думає, чи недоцільно після демобілізації поїхати в Італію, де спокійно, де уютно, заробляє гроші і, дай Боже, 1000-1500. Тобто, нехай влада на сьогоднішній день подумає, чи недоцільно підняти хоча б грошовий еквівалент до 10 тисяч мінімум, тоді не буде 1% воювати там. Ну, це ж парадокс у нашій державі. Да, в нас є плюсів багато, але є негативний мінус. За які гроші хлопці там стоять, їм треба кланятись. Кланятись тим жінкам, які за ці гроші, що він висилає, да, вони утримують сім'ю. Ну, парадокс. Слідуючий виклик, хотів би сказати, що мобілізовані зобов'язані змінити систему в армії. Систему, щоб були нормальні стосунки між командирами і підлеглими, щоб не було хамства. Тому що є деякі речі, де ти начальник, я дурак, я начальник, ти дурак. Железобетон, лишився совєтський. Я з цим столкнувся. Воно не повинно так бути. У нас повинна армія мінятися внутрі. От. І оце повинні зробити ми, мобілізовані, які незалежні від квартир, від військових посад, від звань, від грошового утримання. От тому прохання, щоб оце
показати в прямому ефірі, да, щоб ми вже почали... в прямому ефірі, і все це нас чують. Дякую, я хочу, щоб інші... У нас немає економічної незалежності через те, і от ми залежні від економіки, від валютного фонду і від всіх інших постачань. Економічної незалежності України. України, ну, власне, кожну перевагу можна звести на нівець і показати, що це її недолік. Ну, наприклад, якщо ми говорили експорт, так, є перевага. Це не наша статистика, це світова. Це ми за міжнародними рейтингами. От дивіться, експорт і в часи Голодомору був зерна в Європу. Так, це правда, але інше питання – справедливий перерозподіл цього. Тобто ми володіємо шаленим колосальним ресурсом, але перерозподіл – це інше питання, що він несправедливий. І справедливий перерозподіл має відбуватися в Україні за участю суспільства, влада. Є, який я ще бачу ризик? Основний ресурс, який залишився в Україні – це земля. Земля, яку не чіпали. Зараз дедалі частіше говорять, що це буде чергова розмінна монета. Я застерігаю, тому що зараз вартість землі впала в 30 разів. Це штучно навіть. І розумієте, будь-який олігарх землю, яка в Польщі в 30 разів дорожча і принаймні в півтора рази гірша, зараз можна скупити всю Україну за безцінок. І цей основний ресурс, не дай Боже, от візьмуть як розмінну монету, тому що спокуса шалена. Наступний – децентралізація. Казали, як перевага. Я бачу також, і там і застереження. А скажіть, децентралізація, бурштин миють з Києва люди чи на місцях? Кар'єри в Тернопільській області хто тримає? Місцеві чи київські? Сигарети, контрабанда, хто здійснює? Місцеві люди чи... Тобто, якщо буде децентралізація за цією системою, тобто ніяких покращень не будуть, можуть красти ще більше. І остання небезпека – скинути Леніна на Сході, готові. Але не готові там назвати вулицю ще іменем Степана Бандери. То тому час, я застерігаю не тиснути, тому що це була основна помилка під час Революції Гідності. Коли почали тиснути, і цей психологічний тиск одержав сильну протидію. Тобто те, що... Ну, дякую. Готові. Маємо дві хвилини. Маємо дві хвилини, будь ласка. І передаємо слово іншій студії. Наведені моїми колегами аргументи, точніше ризики чи виклики, які нас чекають, носять економічний характер. От, і ключова фраза тут була сказана паном Андрієм, що все зводиться до справедливого перерозподілу. Ми маємо що ділити, тільки треба це зробити справедливо. Але в мене є інший ризик – це хто буде ділити. Тобто ми парламентські вибори пройшли, але нас очікують найближчим часом, я думаю, ще одні парламентські вибори. Ми стоїмо напередодні місцевих виборів. І в середовищі отого громадянського суспільства, яке формується серед громадських активістів, зараз виникла проблема. Справа в тому, що ті, хто дуже активно допомагали фронту, зараз відмовляються категорично йти у владу. Причини є дві. Перша причина – це їхня моральна неготовність взяти на себе відповідальність. І друга причина – це вони не бачать механізму, щоб вони зберегли свою самостійність і незалежність, щоб вони залишилися вільними в тому депутатському корпусі, яким вони можуть бути обрані. Тому що система політична, тобто система виборів, система конструювання політичних партій, вона лежить саме в тій олігархічній площині, це є бізнес-клуби за інтересами політичними. Тому от цей ризик на сьогоднішній день є ключовим. Одним з ключових. Дякую. Я слухаю. І, напевне, пан Микола буде завершувати. Я слухаю про ризики. А хтось хіба казав, що будувати державу легко? Чи будь-яку іншу державу будували легко? Може, ми і про це не знаємо, але свою державу треба народити, і то дуже складно народити. А мені здається, що найближчим часом нам, державі, суспільству, треба потурбуватися просто про людей. Про тих полонених, про тих поранених, про тих, хто воює, про їхні сім'ї, про тих, хто лишився тут, хто працює, хто допомагає, хто займається волонтерством, про всіх-всіх. Тому що, розумієте, якщо держава не турбується про своїх громадян, то громадяни не хочуть такої держави і не хочуть її захищати, і, відповідно, не хочуть жити в такій державі. Сьогодні основне завдання держави – показати, що люди, суспільство – це найвище ціль.
цінність, і заради цього відбуваються вибори, реформи не самі по собі, не на вимогу валютних фондів, чи, можливо, на якісь інші ілюзорні плани, а це є потреба людей, і суспільство повинно побачити реальні результати такої праці. Дмитрові даємо слово. І це, напевно, я так на сам кінець хочу сказати, на фоні цього всього хочу думати і вірю в те, що люди не опустять рук, і що ми не зневіримося в цьому всьому. Тобто я закликаю всіх не зневірюватись, не опускати руки. Правильно кажуть, ніхто не казав, що буде легко, буде ще складніше. І я думаю, що нас не вбиває, робить нас завжди сильнішими. Тобто ми вже пройшли таке пекло, і ми дійшли вже до такого рівня, що, я думаю, тепер українська держава, вона якраз починає формуватися. От з прошлого року ми починаємо тепер помаленько виходити на той рівень. І дай Бог, скоро ми будемо, не нас буде кликати, не ми будемо проситись в Європу, а Європа буде просити нас, щоб ми до них вступили. Дякую. Дай Боже, дай Боже. Я усім дякую за участь у програмі. Всім дякую і сподіваюся, що наступного року, коли ми будемо знову рахувати наші здобутки, ми жвавіше будемо вказувати здобутки і менше будемо говорити про виклики. Я усіх вітаю з прийдешнім святом Незалежності України. Це залежить від кожного. Бувайте здорові!